Коли кожна секунда має значення. Коли ви швидко хочете забрати свої вкладені інвестиції. Чи коли ви хочете швидко заробити кошти. Ми доведемо, що вам потрібно вибрати дровокол ArtMash. Для цього ми зараз продемонструємо рубання одного кубометра дров в реальному часі. Та спробуємо зробити реальний прорахунок терміну окупності дровокола з урахуванням вартості колотих і неколотих дров. Проводимо випробування на побутовій моделі під 220 вольтів, яку часто вважають найслабшою. Вибрали дрова середньої складності. Як бачите, діаметр досить великий, трапляються сучки, сама деревина волокниста. Хлопці працюють удвох у помірному темпі, як будь-які працівники лісгоспу в звичайний робочий день. Робимо шматки середнього розміру, оптимальні для дров'яного котла. Практика клієнтів показує, що можна перерубати понад 25 кубів деревини за робочу зміну. Щоб це підтвердити, нам потрібно перерубати цей кубометр за 20 хвилин. У місті Жмеренка ми дізналися, що вартість неколотої деревини складає 1600 гривень за кубометр, а колотої деревини – 2600 гривень за кубометр. Отже, різниця складає 1000 гривень на одному кубометрі дров. Тепер підрахуємо витрати на роботу. Дві людини з двома бензиновими пилками можуть перерізати за одну зміну 15 кубометрів деревини. Їхня зарплатня в середньому складе по 1000 гривень. Отже, за порізку кожного кубометра платимо 135 гривень. Порізані дрова потрібно порубати. Дві людини з дровоколом за одну зміну оброблять 25 кубометрів дров. Припустимо, що вони теж отримують по 1000 гривень за день. Отже, за рубання кожного кубометра потрібно заплатити 80 гривень. Також рахуємо витратні матеріали. Бензин для пилок, електроенергію для дровокола 1,5 кВт за годину, ланцюги для пилок, мастило, обслуговування дровокола, супутні витрати та непередбачувані витрати. Грубо ми отримуємо суму 200 гривень на один кубометр. Отже, 215 гривень на зарплатню, плюс 200 гривень на супутні витрати. Це 415 гривень. Від 1000 гривень віднімаємо 415 гривень і отримуємо 585 гривень чистого прибутку на кожному кубометрі дров. Нагадаємо, що вартість дров оцінювалася у Вінницькій області в лютому 2024 року. При постійному використанні в такому режимі наш дровокол окупиться за 5 робочих днів. А тепер про сам дровокол. В рейкових дровоколах основні вузли – рейка та вал-шестерня. На рейку даємо гарантію на 4000 кубометрів дров, на шестерню – до 1000 кубометрів. Колун дровокола самозаточується, гарантія на нього довічна. Також можемо гарантувати, що такої м'якої ручки абсолютно без віддачі ви не знайдете в жодного іншого рейкового дровокола. Дровокол ArtMash потребує мінімального технічного обслуговування. Не боїться ні морозу, ні спеки. Витрата електроенергії взимку становить 1,5 кВт на годину, оскільки мотор постійно працює в холостому режимі. Під потреби клієнта збільшуємо довжину, встановлюємо більші колеса, змінюємо колір та вносимо інші модифікації. Серед наших покупців – комунальні заклади, лісгоспи, деревообробні підприємства, лазні, ресторани, пекарні та люди, які хочуть придбати надійний дровокол. Для збільшення масштабів виробництва наші клієнти використовують по 2-5 дровоколів одночасно. Робота з дровоколами ArtMash настільки проста, що на промисловій заготівлі дров часто працюють жіночі команди. Про одну з них ми вже зняли відео, посилання буде в описі. Витратні матеріали ми тримаємо на складі або виготовляємо протягом 3 днів. Якщо виникають питання щодо збирання дровокола, обслуговування, правильної роботи, будь-яких неполадок, ви телефонуєте сервіс-менеджеру і він швидко допомагає. Хочете дізнатися більше? Телефонуйте нашим менеджерам, вони дадуть відповіді на всі ваші запитання. Рекомендуємо додивитися до кінця, щоб дізнатися, чи впораються хлопці за 15 хвилин. Довіряйте перевіреним!